Всім привіт! Автопригон вітає вас. Ось маємо в наявності на продажу Volkswagen Touran. Машинка 2004 року випуску, 2.0 дизель на автоматі. Дуже гарний стан, машинка була з Франції, поставлена в Литві на облік, пройдений техогляд. Машинка заїхала на рік на нерезидента. Все гарно працює, гарні титанові диски, літня резина майже нова. Дефектів по машинці ніяких немає. Перевірено датчиком, підкрасів жодних немає. Ось такий маємо салончик. Повний клімат-контроль. 233 пробігу.